На місці цієї закинутої будівлі 14 років тому була школа, а вже вчора тут сталася пожежа. Оскільки будівля в аварійному стані вже 14 років, основним завданням рятувальників було запобігти поширенню вогню на розташовані поруч будівлі. О 21 годині 13 хвилині на пункт зв'язку ДПРЧ 12 Дарівського міського відділу поступило повідомлення про пожежу у окремо стоячій аварійній будівлі по вулиці Лева в місті Берегово. Наші підрозділи виїхали на дану ситуацію і вже у 21 годині 23 хвилини провели на місці бойове розгортання. В загальній кількості вогнем було охоплено 400 метрів квадратних горищного покрівлі даної будівлі. На місці події працювали рятувальники не лише з Берегова, а й з сусідніх населених пунктів. Техніки було задіяно 3 одиниці ДПРЧ 12, була техніка Дерцинської церковної пожежної команди і була пожежна машина із МПК Славаріїво. У закинутій будівлі вночі могли бути безхатьки або підлітки, які часто гуляють у цій місцевості. Тому рятувальники ретельно перевірили усі приміщення. Не було жертв, тому що, слава Богу, там нікого не було. Це вже 14 років аварійна будівля пустує. І на даний час, може, хтось там і лізав, але по факту не було, тому що після ліквідації пожежі, яка була у 23 години 18 хвилин, додатково працівники чергового караулу 12-ї ДПРЧ обійшли всі ті приміщення, прилеглі, де міг би хтось знаходитися з додатковою перевіркою даного місця. Подивитись на наслідки пожежі приходили люди з усього міста. Сьогодні тут і пан Петро, один із перших випускників загальноосвітньої школи номер 2. Зимою 1976 грудні ми переїхали сюди. Ми, як кажуть, вважаємо перший випуск цієї нової школи. Строїлась нова школа і третя угорської в Бучі, і російська школа нам построїли. Ми переїхали сюди. Ця школа у свій час була однією з найрейтинговіших. 16 січня на сайті Берегово Тудей з'явилася інформація, що 2018 року на зустрічі з місцевими журналістами мер Берегова Золтан Бабяк повідомив, що прийнято рішення про передачу будівлі колишньої російської школи для створення на її базі коледжу Закарпатського угорського інституту. Як повідомляє міський голова Берегова Золтан Бабяк, внаслідок пожежі приміщенню школи завдано значної матеріальної шкоди, тож цей об'єкт потребує негайного ремонту та відновлення. При цьому міський голова зазначає, що з жовтня 2018 року об'єкт передано в оренду Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракуці II виключно для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Висловив вдячність рятувальникам та заявив, що зі свого боку місцева влада надасть всіляку допомогу для швидкої відбудови цього об'єкту.